Хотіли вдосконалити інтер'єр, а натомість ледь не зруйнували будинок. У Кропивницькому житловій п'ятиповерхівці над однією із квартир обвалився дах. Інцидент трапився через недбалість будівельників, які робили ремонт у помешканні. Горе-робітники виламали стіну, на якій фактично трималася будинкова покрівля. Через обвал у квартирах поверхом нижче на стелі утворилася тріщина, а весь під'їзд лишився без комунікацій. Хто компенсує людям збитки, Володимир Іванченко з'ясовував. Ну, дивіться, все, які пішли трещини, бо ну, в будь-який момент, мені здається, воно може просто обвалитися все. Пані Тетяна досі не може оговтатися від шоку. Вранці жінку розбудив страшний гуркіт. Пригадує, кімната здригнулася, наче під час землетрусу, а зі стелі на ліжко почав осипатися тиньк. Такий гуркіт був, ну, я не можу цього вам передати. Ну так упало щось на горі, я злякалась, зіскочила, вибігаю сюди в залу зі спальні, а в мене з люстри прям попадали плафони, скло. Жінка не на жарт перелякалася, вибігла в під'їзд, піднялася сходами до сусідів на горі. Довго стукала, але дверей ніхто не відчиняв. Коли повернулася додому, по стінах вже стікали струмені води. Все кругом тече, просто водопади. По стінах, з розеток, зі стелі, з одвірок тут, ну везде текла вода. Просто от як водопад. Як з'ясувалося потім, у квартирі поверхом вище робили ремонт з порушеннями будівельних норм. Адже стіну, яка підпирала дах будинку, будівельники з якогось дива знесли, а самі, закінчивши роботу, роз'їхалися, лишивши квартиру без нагляду. На доброму слові, покрівля протрималася добу і завалилася. Евакуювати з аварійного будинку довелося всіх мешканців. Без газу, води та електрики лишилися 15 квартир. Поки ще у нас були продукти заготовлені на варі. На все, на сьогодні, завтра, що потерпимо, потім не знаю, як. Потрапити до квартири, де трапився обвал, не вдається. Двері на замку, господарів удома немає. На телефоні дзвінки власниця помешкання відповідає, але коментувати інцидент навідріз відмовляється. Я не хочу общатися з журналістом. Чому? Ну тому, бо я мене нервна система зараз не та. Я хочу отдиху. Я вже все вже, всі показання дала. У міській раді наголошують, офіційного дозволу на перепрофілювання квартири господарці ніхто не давав. Власники квартири, юридичні чи фізичні особи під час планування проведення ремонтних робіт повинні і зобов'язані звертатися в Державну архітектурну будівельну інспекцію. На жаль, звернення такого не було. Тим часом щодо власниці помешкання та будівельної бригади, яка займалася ремонтом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Так, дійсно, за даним фактом правоохоронними органами розпочато розслідування за статтею 356, це самоправство. Санкція статті за це кримінальне правопорушення передбачає покарання у виді штрафу або виправних робіт на строк до 2 років або ж арешт до 3 місяців. Водночас мешканці будинку підраховують завдані збитки. На власницю квартири позиватимуться до суду, аби та компенсувала матеріальну шкоду. До вироку Феміди реставруватимуть багатоповерхівку, ймовірно, за кошти бюджету міста. Триватимуть ремонтні роботи щонайменше 3 місяці. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».